Спочатку не зовсім зрозуміло, що це роблять студентки перед уроком малюнку. Схоже на якийсь втаємничений ритуал. Ми зараз будемо принтувати холст. Я лично це роблю углем. Водичкою розбавляється, принтується холст і рисується потім на ньому. Урок присвячений графічному портрету з натури. Модель готова. Вони рисують з мене портрет. Я предоставляю своє лицо, щоб вони могли правильно простроїти анатомію. На кожен портрет, на кожне заняття виділяється определене кількість часів, які вони виробляють. Тобто справа не швидка. Ґрунтують папір, чекають, поки висохне, і лише потім беруть олівець. Это обычный карандаш, простой. Тот, который нужен для рисования, это у нас мы всегда берем. Для меня впервые рисовать с натуры. Это очень как бы такое у меня новое навыки. Мне это очень нравится, правда. Викладач завжди поряд. Що треба пояснити, коли знадобиться, покаже. Давайте закрасимо. Це не портрет термінатора, як може здатися з першого погляду, а початок промальовки обличчя людини. Антропологія у дії. Це теж важливо, для цього потрібно знати анатомію, хоч маломальськи. Ми, звісно, її не вивчаємо, як хірурги. Ми беремо тільки пластичну анатомію, це те, що ззовні. От, але треба знати. Тому на цьому завданні вони, наприклад, будуть робити спочатку череп, а вже потім на нього перший шар, другий шар, там третій шар, поки вже не будуть в характері зроблені такі портрети. У будь-якій професії є свої секрети, а саме професію опановують на факультеті образотворчого мистецтва та дизайну ця група красунь. Ми пробуємо працювати з різним матеріалом, щоб в дальнішому повторяти це в комп'ютерних технологіях. Та поки що ретельно вимірюють пропорції за вимогою викладача. Якщо ти не будеш їх муштрувати, якщо ти не будеш казати їм «давай, давай, давай», то, власне, що вони ще з першого сеансу можуть сказати, що все, я більше не хочу, я вже зробив, мені подобається. Технічна річ, вона більш складна, більш нудна. Гармонія малюнку завжди перевіряється алгеброю, точніше геометрією, каже Роман. І роз'яснювати це теж доводиться. Але якщо знань не вистачить, завжди допоможе натхнення. Безумно мені подобається, дуже естетично, красиво, тут плавність цих ліній, штрихів. Цей урок завершився, але над портретами ще працювати і працювати. Можливо, твори когось з цього курсу колись з'являться на стінах університетської галереї. Якщо старатися, то можна і на Луну полетіти.